У Криворізькому ботсаду розквітли сакури та магнолії. Японської вишні тут 5 сортів, всього їх у світі понад 500, каже наукова співробітниця Юлія Юхименко. Майже 50 цих дерев та кущів висадили 9 років тому. Сакура. Це загальна назва 11 видів вишні, яка дико зростає у Східній Азії. Триває кульмінація весняно-квітучих рослин деревних. Зараз квітуть ранні сорти, це аколейт, коджиномай. Потім починають квітувати канзан, кікушедаре і роял бургунді. Юлія Юхименко показує кущову сакуру, яка теж квітує. Назва її перекладається політ метелика. Поряд розпускається й магнолія. Біологиня каже, у ботсаду квітують близько 150 дерев і кущів магнолії. У нас зібрана колекція з 5 видів, 3 сортів. Першими починають квітувати білоквіткові магнолії. Це магнолія Кобус, Лебнера, Оголена, а потім починають вже з рожевими квіточками квітувати. Це лілія квіткова і суланжа, це вважається реліктові рослинки. Це ті рослини, які ще зростали в крейдяний період. Подивитись та зафільмувати цвітіння приходять місцеві жителі, приїжджають гості з інших міст. Олена Горобченко з родиною з Жовтих Вод каже, приїхала помилуватись цвітінням дерев. Цвітуть магнолії і сакури. Сакури я ніколи не бачила. У нас в місті є магнолія рожева. Я захотіла побачити ще білу. Це мене прям надихає і допомагає справлятися з усіма негативними новинами в цей час. Школярка Дар'я Островська разом із класом приходить допомагати наводити лад у ботсаду. Каже, праця посеред природи надихає та заспокоює. Приходимо кожну весну подивитися на сакури, поприбирати в ботанічному саду. Ми дивуємось красою сакур, тому що вони кожного разу якісь дивовижні, просто нереальні. Пряму трансляцію з ботсаду веде Олександр Данильчук. Каже, хоче показати друзям цю красу. У мене багато людей знайомих, яким я хочу показати красу нашого міста, красу нашого саду. Найкращий момент – це тоді, коли квітує, коли все розпускається, все набухає, набирає свою силу. Квітуватимуть сакури та магнолії до кінця місяця. Також вже починає розпускатися терен, жовтодзвін та фруктові дерева. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.